доброго дня. Хотів би вам сьогодні розповісти про болгарські розподільники, які підходять на колони, дровоколи. Діляється на 80-літрові та 40-літрові. 40-літровий він буде і по корпусу менший, і менші різьби буде мати для підключення гідравлічних шлангів. Аналогічно, 80-літровий буде мати більші різьби. На розподілювачу є вилито P40 – це 40 літрів за хвилину, P80 – це 80 літрів за хвилину. Ви плануєте ставити на колун насос НЧ-10 або НЧ-16, вам підійде гідророзподілювач на 40 літрів. Якщо ви плануєте ставити НЧ-32 або вище, або спарку НЧ-10-32, тоді краще ставити 80-літровий. Є три варіанти по методу включення ручки гідророзподілювача. Перший варіант – це ручка гідророзподілювача підпружинена, вертається в нейтральне положення з допомогою пружини. Тобто, коли ви будете тримати руку на ручці, доти буде виходити гідроциліндр. Ручку ви відпускаєте, вона сама йде в нейтральне положення. Другий варіант – це є ручка розподілювача, яка фіксується в трьох положеннях. На вихід штока, нейтралка і на повернення штока гідроциліндра. Але такий гідророзподілювач не є дуже добрим через те, що коли циліндр доходить до кінця, у нього ручки автоматично в нейтральне положення вибивати не буде. Вам потрібно самому завжди приходити і виключати ручку в нейтральне положення. І третій варіант – це є гідророзподілювач, якого ручка в одну сторону підпружинена, вертається в нейтральне положення, а в другу сторону фіксується. І коли циліндр доходить до кінця, наприклад, повертається назад, її ручку вибиває автоматично в нейтральне положення. Такий варіант буде самим кращим підходити для дровокола. Ще великим плюсом даного гідророзподілювача є те, що він є швидкісний. Тобто він має спеціальний швидкісний режим, в якому масло зі штокової порожнини гідроциліндра переходить зразу в поршневу. Получається, масло зі штокової перебігає зразу в поршневу через нього і ще й до того насос качає. Тому, наприклад, якщо взяти звичайний розподілювач підпружинений, він буде помаліше працювати, ніж ось цей швидкісний для дровокола. Якщо ви робите дровокол на спареному насосі, наприклад, НЧ-32-10, і вам потрібні клапани, а саме запобіжний клапан і зворотній клапан. Вони у нас також є у наявності. Інколи запитуєте, для чого потрібна ця спарка. Пояснюю. Всас з баку до двох насосів пішов. З НЧ-32, наприклад, пішла подача на запобіжний клапан, запобіжного клапану на зворотній, на трійник і до розподілювача. З 10-го зразу до нашого трійника і на подачу на розподілювач. На запобіжному клапані виставляється тиск десь приблизно там 15-30 бар. Злив зі запобіжного клапана до трійничка на бак і злив з розподільника також скидується. Чого нам це потрібно? Це дає велику швидкість для гідроциліндра. Тобто, коли у нас є холостий хід, коли йде ніж до поліна, циліндр рухається дуже швидко. Коли ніж впирається в циліндр, росте тиск, наприклад, до 15 бар. І при 15 барах у нас НЧ-32 вже масло не качає на розподілювач, а відкривається клапан при 15 барах і він перепускає масло у бак на злив, а НЧ-10 качає вже на тиск для розколу поліна. Масло назад сюди не піде через те, що стоїть зворотній клапан, воно піде тільки до розподілювача. І тому, що це нам дає? Якщо ми зробимо отаку спарку НЧ-32-10, наш циліндр буде швидко рухатись, і для того нам потрібно при такій спарці, щоб накачати 160 бар, нам потрібно двигун лише 4 кВт. А якщо, наприклад, взяти НЧ-32 без спарки, без цих клапанів, і щоб накачати НЧ-32 тиск 160 бар, йому вже потрібно 12,5 кВт. Тобто нам треба буде купляти двигун 15-кВтний. От для чого нам оця спарка. Вона дає швидкість, силу і менший двигун потрібно поставити, щоб розколоти поліно.
телефонуйте до нас, і ми вам підкажемо, який гідророзподілювач вам краще підібрати для дробокола. Проконсультуємо, зробимо розрахунок, скажемо, з яким зусиллям буде давити ваш гідроциліндр. Підписуйтесь на наш канал, дякую вам за увагу, до побачення, а краще до нових зустрічей!